Хрунити ще зарано. 13 липня у мережі з'явилася фейкова інформація про смерть Сергія Булгакова. 32-річний воїн, родом із Миколаєва, надійшов до лікарні Мечникова 11 липня. Його стан був дійсно тяжким. Внаслідок обстрілу із протитанкової керованої ракети під селом Гранітне на Донбасі чоловік отримав відкриту черепно-мозкову травму, поранення скроні праворуч і перелом лобної кістки. А десятки уламків снаряду прошили все тіло – від голови до живота, зачепило навіть очі. Проте прогнози лікарів оптимістичні. Життю Сергія нічого не загрожує, він знаходиться при тямі і має бойовий настрій. Я переживу ще тих, хто мене хоронити зібрався. Діло не закінчено. Буде наказ, будемо виконувати. Готові далі на фронт? Звісно. Хто-то в вихідні дні підняв паніку, сказав, що він умер, однак він активно сьогодні виздоравлює. К нему приїжджала мама і жена, у нього двоє дітей, він спілкується, і ми раді, що у нього все поки йде добре. Просила Бога, говорю, Сережа, ти крепкий, ти повинен вижити. У тебе два сина ростуть, хто ж їх поставить на ноги? Приїхала, звісно, вибирати. Живий, спасибо Богу, що живий. Медперсоналу большое спасибо, что выходили такого тяжело больного сына.